Вироби із глини, розфарбовані в етномотивах та у більш сучасному стилі, родина Валерія Уварова створює спільно. На ярмарок чоловік приїхав із Дружківки, що на Донеччині. Каже, чудова нагода спродатися. Але таке торжище вигідне для майстрів і в інших аспектах. Здесь и людей больше, и сами набираемся много чего-то нового, где-то подсматриваем, где-то что-то новые идеи, другой раз смотришь, не связанная с керамикой, а какая-то идея появляется, за новыми идеями сюда. Поруч із Яткою Валерія свої роботи демонструє і майстриня з Івано-Франківщини. Це вироби із натуральних матеріалів – полотна, сіна та кави. Тут і дівчатка на подушці, і кошики для Великодня. Анна до Полтавщини ярмаркувати приїхала вдруге. Розповідає, що це найбільший ярмарок, де вона бувала. Цього року дуже організовано все, з місцями проблем не було. Люди дуже привітні, щирі, посміхаються, позитивні. Дуже приємно сюди їхати. На торжище з'їхалися біля 2,5 учасників, щоб представляти свої доробки або товари. У перший день ярмарку зафіксували новий рекорд України. Цього року є найважчий каравай в Україні. Це вам на згадку і на добру пам'ять. Вага харківського караваю миру – майже 615 кілограмів. Шматочки випічки розвезуть у різні куточки України. Їх скуштує малеча із дитбудинків та учасники антитерористичної операції, які лікуються в госпіталях. Також на дійстві традиційно запрацювали 3 садиби, де виступатимуть фольклорні колективи. А на головній сцені щовечора будуть платні концерти українських виконавців. Мені подобаються гарбузи тут, соняшники, такі як в натуральному вигляді. Тобто, як ми знаходимося дійсно з Грочицькими ярмарку. Купити також, вже купили також, от, бачите, сумки є, курточку купили, там все. Ну, така атмосфера неповторима, настроєння, люди всі наряди, всі... В таком, знаете, настроении праздничном. Очень-очень нравится. Украинский колорит. Ярмарок відкрили традиційно. Гостей вітав сам Микола Гоголь та персонажі з його творів. Цього разу на урочистостях не було волів. Тварини захворіли, пояснили організатори. Триватиме ярмарок до 27 серпня. Весь цей час діятиме полтавське містечко, де представлений кожен район області та його здобутки. Ірина Соляник, Євген Ковальчук, Полтавські телевізійні новини.